Саме цю ліричну баладу «Дріп Дроп» на Євробаченні 2010 виконає 17-річна Сафура Алізаде. Представниця Азербайджану частенько навідується до Києва. У нас вона зніме кліп, а ще смачно поїсть. Я дуже люблю борщ. Очень люблю борщ і котлети по-київськи. Однією з головних конкуренток Сафури на конкурсі стане наша Альоша. Обидві виступатимуть з баладами та ще й у довгих сукнях. Можливо, тому Алізаде так активно вболівала за Василя Лазаровича. Альоша їй руки так не виціловувала. Ще 2 тижні Сафура пробуде у Києві. Місцева публіка вже впізнає співачку, а вона натомість вчить українську мову. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого сумму разом свела.